світанку жінки до гробу разом прийшли. Та гріб порожній, так як сказали, на третій день він смертельний. Як не воскрес би Ісус Спаситель, то де ж надія була моя? Воскрес би Ісус Спаситель, то де ж надія була моя? Смерть подолав він, воскрес із мертвих, і життя вічне нам дарував. Як не воскрес би Ісус Спаситель, то де ж надія була моя? Смерть подолав він, воскрес із мертвих, і життя вічне нам дарував. Обіцяв нам, що скоро прийде забрати нас до осей своїх. Як річку смерті ми перейдемо, на березі нас чекає він. Як небо скрепить,